весной во веки веков они. Під час убиття в зону бойових дій. Жодних вагань. Вони загинули як герої під час виконання бойового завдання. Сповна та з гідністю виконав свій військовий обов'язок. Але на превеликий жаль, вони віддали найцінніше, що є в людини, своє життя. На жаль, його не повернути. Велика шана нашим героям. Жирно, коли.